Вітання усім добрим людям! На часі прогноз на першу середу серпня. Екватор робочого тижня матиме і погоду відповідну – спекотну, мов на тому екваторі. По всій області день переважно буде ясним та майже безвітряним. Подекуди можливі легкі пориви, але не більше 7 метрів на секунду. І то лише місцями і лише вдень. По обіді атмосферний тиск опуститься до норми, натомість температура повітря підніме. І вдень місцями досягне 35 спекотних градусів. Дніпро очікує ясна та безвітряна ніч із комфортними плюс 21, а вже з самого ранку пригріватиме до плюс 26. Вдень нас чекає справжня серпнева спека із плюс 35. Яскраву таріль сонця по обіді можуть прикрити поодинокі хмари, але вони – просто літня декорація для гарних знімків серпневого небка. Надвечір температура в місті буде такою ж, як зранку – плюс 26. Тому, щоб охолонути, йдіть після праці на пляжі. Температура хвиль Дніпра у Дніпрі – плюс 24 градуси. Для гарного вигляду та комфорту вживайте чисту воду. Вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Не омине спека і Марганець та Нікополь. Середня нічна температура в цих містах – плюс 26, денна – плюс 33. Тут середа буде ясною та майже безвітряною. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 26, а вдень без Панами тут ніяк не обійтись – припікатиме до плюс 34. В Кривому Розі по обіді може трохи хмаритись, а Жовті Води протягом всього дня тішитиме ясний небосхил. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді нічна температура триматиметься близько 25 градусів тепла, а день буде спекотним – плюс 33. Пообідні хмари в Новомосковську та Кам'янському перенесуть задуху, бо вітер майже відсутній. А що ж там на наших морських берегах? А там все ж краще, аніж у розпалених сонцем містах. Отож, Одеса обіцяє в середу максимально комфортну температуру. Вночі – плюс 21 та вдень – плюс 28. Чорне море має температуру – плюс 23. У Бердянську погода – направду для фанатів спеки, бо тут плюс 26 вночі та плюс 34 вдень. Хвилі Азовського моря прогріються до плюс 26. Як бачимо, скрізь припікатиме. Отож, бережіть себе та не залишайте без нагляду та під спекою діток, літніх людей та своїх домашніх улюбленців. З вами була Тетяна Запаря. Чекаю вас за добу на 9 каналі. Посмішок усім!